Шановні друзі, пробне зовнішнє незалежне оцінення вже декілька років поспіль стало звичною практикою як для українських регіональних центрів в оцінюванні якості освіти, так і усіх бажаючих, які щороку реєструються для його проходження. На превеликий жаль, ті обставини, які зараз склалися в державі, не дають нам змоги вчасно провести його у визначені терміни. При цьому, що українські регіональні центри оцінювання якості освіти зробили усе можливе і необхідне, аби ви, зайшовши в аудиторію, відчули на собі всі аспекти, нюанси, тонкощі процедури зовнішнього незалежного оцінювання, аби під час проходження основної сесії тестування зменшили власне навантаження на нервову, психічну систему, були спокійними, врівноваженими, чітко розуміли інструкції, що за чим має відбуватися в аудиторії, що за чим треба виконувати вам безпосередньо, працюючи з тестовим зошитом з того чи іншого навчального предмету. На превеликий жаль, ми не готові на сьогодні сказати вам конкретну дату, коли ми все ж таки повернемося до питання розгляду, коли все ж таки відбудеться пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Але ми переконані, що і пробне зовнішнє незалежне оцінювання, і основна сесія тестування, яка дозволить вам брати участь в конкурсному випробуванню для вступу до закладів вищої освіти, відбудеться в цьому році. Ми зробимо все, аби ви почувалися себе безпечними в тих пунктах зовнішнього незалежного оцінювання, які будуть сформовані відповідно до зареєстрованої кількості учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Але на сьогодні вже впродовж місяця вся держава живе, так би мовити, в дистанційному режимі. І ви на сьогодні також здійснюєте навчання під керівництвом своїх педагогів, опановуючи тему за темою того чи іншого навчального предмету. Вже на сьогодні ви можете для себе, можливо, чітко сказати, який життєвий сценарій ви вже обрали і які предмети зовнішнього незалежного оцінювання є визначальними для вас, для того, щоб стати студентами омріяного університету. Так чи інакше, дистанційна форма навчання, звичайно, не замінить живого спілкування з однолітками, з вчителями. Але з іншого боку, це дасть вам можливість убезпечити себе під час страшної епідемії, яка шириться Україною. А з іншого боку, з користю використати той час, який ви маєте, перебуваючи в стінах власної квартири, будинку, аби підготовка до зовнішнього оцінювання стала, якщо не головним визначальним елементом під час вашого зараз дистанційного навчання, то хоча б зайняла достойне місце в процесі опанування навчальними темами з того чи іншого матеріалу. Ми розуміємо ваші хвилювання, ми розуміємо те, що ніщо не замінить реального відчуття процесу зовнішнього незалежного оцінювання, те, що ми називаємо процесом проведення пробного тестування. Тому в цих умовах український центр пішов на екстраординарний крок. Ми не планували, не плануємо і взагалі не здійснюємо під час своєї діяльності подібний вид роботи, але ми змогли, знайшли можливість, аби створити коротенькі відеоролики, які дозволять вам зануритися в процес проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ці ролики дозволять вам відчути всі нюанси, всі аспекти від моменту входження в аудиторію до моменту здаття бланків, коли за допомогою інструкторів ви зможете зрозуміти, які вимоги все ж таки будуть застосовуватися в першу чергу по відношенню до вас, що вам дозволено буде принести з собою аудиторію, які права і обов'язки ви матимете, перебуваючи в пункті проведення зовнішнього незалежного оцінювання. При цьому ті ролики, які ми створюємо саме для вас і які будуть можливі для вільного вашого доступу в мережі інтернет, вони не націлені на те, щоб повністю відтворити механічну процедуру проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ми намагалися їх створити такими, аби вони були дійсно живими, для того, щоб вони змогли передати максимально ту атмосферу, яка буде панувати в пункті проведення як пробного зовнішнього незалежного оцінювання, так і основної сесії тестування. З огляду на те, що, повторюю, наступний час для вас є часом дистанційного навчання, ви матимете можливість скористуватися усіма матеріалами, які підготовить Український центр для вас. При цьому ви можете чітко переглядати
один відеоролик, інший. Спочатку, якщо вам щось не зрозуміло в процедурі допуску до пункту проведення зовнішнього незалежного оцінювання або роботи в аудиторії, ви ще раз можете повернутися, аби з'ясувати всі моменти, всі аспекти, які є важливими, вкрай важливими, аби ЗНО для вас стало успішною процедурою і відкрило двері приймальних комісій омріяних університетів. Ті зошити і тести, які ми розробили для проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання, вже роздруковані і доставлені до регіональних центрів оцінювання якості освіти і навіть в деякі пункти, які обрані нами для проведення пробного тестування. Задля того, щоб ви мали можливість використовувати реальні тести пробного зовнішнього незалежного оцінювання, ми радимо вам під час перегляду відеороликів, коли вам будуть доступні інші матеріали наших дистанційного проходження зовнішнього незалежного оцінювання, я звертаю увагу, що ви зможете скористатися матеріалами пробного ЗНО 2019 року. Вони також будуть доступні в мережі інтернет за відповідним посиланням. Ми розміщуємо всі матеріали пробного ЗНО не лише тільки україномовній версії, а й тести перекладені усіма мовами національних меншин, на які щороку реєструється певна кількість абітурієнтів. І ми сподіваємося, що саме ця можливість дасть змогу здобувачам повної загальної середньої освіти, випускникам поточного року, які здобували освіту власною рідною мовою, відчути дійсно не тільки атмосферу, а й попрацювати реально з тестовим зошитом на тій мові, яка йому близька і рідна. Крім того, ми хочемо звернути вашу увагу, що під час перегляду відеороликів для вас будуть доступні усі матеріали не тільки пробного ЗНО, а й ЗНО минулих років. Не гайте часу, скористуйтеся усіма ресурсами, які розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти за багато-багато років, як тести пробного ЗНО, так і тести основних сесій зовнішнього незалежного оцінювання минулих років. Сподіваємося, що ваше сумлінне ставлення в першу чергу до реальної перевірки ваших власних знань допоможе вам налаштуватися на правильну роботу, яка ще у вас є попереду, аби опанувати повністю навчальною програмою і програмою зовнішнього незалежного оцінювання з того чи іншого предмету. Розуміємо, що повноцінного занурення в атмосферу проведення пробного зовнішнього незалежного оцінювання навряд чи нам вдасться створити і відчути вам. Але ми сподіваємося, що наші матеріали, які ми готуємо і підготували для вас, стануть корисними в пригоді під час підготовки до пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Дорогі друзі, наостанок хотів би ще раз підкреслити, пробне зовнішнє незалежне оцінювання і основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання неодмінно відбудеться в цьому навчальному році. Сподіваємося, що ви залишитеся з нами як під час онлайн-підготовки до ЗНО, дистанційного навчання, так і радо ми вас зустрінемо в аудиторіях як пробної сесії тестування, так і основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Щиро дякую і закликаю вас до плідної праці над опануванням навчального матеріалу.